Жителів кількох багатоповерхівок по вулиці Садовій міська влада хоче примусити жити у смітті. У будинках під номером 33, 35, 37 та 37А влада вирішила знову відкрити сміттєпроводи та встановити пересувні контейнери для сміття. Причому самих жителів про це вирішили не попереджати. Або тому, що вони збираються ставити назад контейнери в під'їздах, ми узнали чисто случайно. Люди побачили, що приїхав Цепюк з Ананьєвим, вони обходили там все. Люди спросили, в чому справа, вони відповіли. Я в той же день перезвонила Цепюку. Спросила, это правда? Он сказал, да, это правда. Я говорю, хорошо, но мы ведь столько лет добивались. Я не знаю, как 35-й дом, а мы много лет добивались, чтобы их убрали, потому что антисанитария была полнейшая. Он мне ответил, он мне начал рассказывать о том, что грязь какая, что мусор, что в городе никто за чистоту не борется. Он один у нас борец за чистоту в городе. Вот, я говорю, подождите, я видела 118-й дом, который в пример он мне поставил. Там возле подъезда горы мусора. Строительного. Мне понравилась фраза. Он говорит, мы тогда будем штрафовать старших домов. Я говорю, что? Мало того, что я за спасибо занимаюсь этим всем, я еще штрафы буду платить. Ну, в общем, короче, он потом, правда, извините, что я так резко, начал мне вот за 33-й, что они не платят. Я говорю, вы извините, нас волнует наш дом и наш двор. Я говорю, ну мы будем тогда что-то предпринимать, а ну как хотите. Жителі будинків категорично проти того, щоб відкривали сміттєпроводи. Вони добре пам'ятають бруд, пацюків, тарганів та жахливий сморід, які були до того, як сміттєпроводи закрили. Мешканці провели зібрання, зібрали підписи проти такого рішення, написали листи міському голові Степану Цапюку, у санстанцію, директору комунального підприємства «Житлогосп». Але й через місяць після звернення відповідей не отримали і пішли на прийом до мера. Ми пішли до нього на прийом, але він проти. Категорично не схотів, ну, нас вислухав, зауваження наші прийняв, але сказав, я це все зроблю, мені ваше мнення не по чому. Рахуватися з громадою міський голова, вочевидь, не збирається. Мешканці багатоповерхівок, за їх словами, почуваються просто безправними. Їм примусово нав'язують послуги, які не відповідають жодним санітарним нормам. Адже сміттєпроводи знаходяться просто у жахливому стані. Вони ужасні. Діло в тому, що почнемо з того, що там стіни ободрені, кафеля нету совершенно на цих стінах. Во-вторых, от по нормам санітарним, там має бути не тільки холодна, але й гаряча вода. Там має бути сток для сливів. А если, допустим, там даже они будут смывать куда? Но будут течь на ступеньки. То есть опять нам под ноги. Но я же говорю, что вот жители 118-го говорят, там летом подойти к подъезду невозможно. Вонь стоит и так далее. А он рассказывает, что там все идеально, люди ему благодарят. Своє рішення міська влада мотивує тим, що сміттєзвалище біля цих будинків зараз знаходиться у поганому стані. Сміття збирається багато, вітер та собаки розносять це сміття навколо. Але ж справа у тому, що сміття вивозять не більше 2 разів на тиждень. А влада, виявляється, обіцяла привести сміттєзвалище до ладу, підняти стіни, замінити контейнери. Та обіцянки залишилися обіцянками. Треба встановити нові, якби ж воно дешевше, мабуть, обійдеться, встановити нові контейнери для сміття і з цими скришками, щоб мусор, допустимо, людина висипала мусор, мусор не розносився, собаки туди не залазили, не викидали кульки, всього-навсього. Тут великої проблеми немає. 28 квітня мешканці багатоповерхівок знову провели збори, щоб вирішити, як їм бути далі у цій ситуації. Запросили і представників житлогоспу. Але жодних роз'яснень від директора житлогоспу Сергія Ананьєва люди не почули. Кинувши коротке «Я вас почув», директор поспішив залишити збори. Але жителі багатоповерхівок зупинятися не збираються. Люди телефонують на гарячу лінію губернатору та написали листа до голови обласної держадміністрації Олександра Пєтіка. Наразі питання, чи зможуть мешканці багатоповерхівок по вулиці Садовій жити у нормальних умовах, залишається відкритим.